і атака залишається за Прометеєм. Отже, склад баскетбольного клубу «Будівельник». Номер 3 – Рефі Джонсон, номер 4 – Гейб Дево, номер 7 – Кейвон Девенпорт, номер 8 – Олександр Кобич, номер 11 – Брайт Джонсон, номер 12 – Платон Хижняк, номер 13 – Андрій Кожем'єманди, Ігор Снігмінєк, помічник тренера Леонід Яйло, ще один помічник Теренс Мьорфі, лікар команди Сергій Зуба, також адміністратор клубу Андрій Кузьмин. Сидоров до кошика, розвернувся, пішов вперед і не вдалося. Боротьба за м'яч продовжується, вон здалеку, оновлюється час для Прометея і здалеку. 30 кілок, не вдається Стефанс з м'ячем, розгортається Стефанс, слемдан! Оце так, на самому початку. Як виконав тут збирання, одразу йде продач на майстер, випав у зверху! Непогано. Що не граєте ви? «Укргазбанк» – преміум-спонсор Федерації баскетболу України. Білка – будівельник. Що тут? Є! Це ж закидає. Гравець будівельник, типовий та Лукашов. Тому вот. І не закидає боротьба. Майерс, два очки з кошика. Липовий. Є можливість закидка. Три очки. 24-10 і Раша двор. І перехоплення від Девенпорта. Девенпорт на Дево. І Дево Луценко не зупиняється. Віддає на Петрову. Петро потрапив на Майерса. Майерс прямований. І Кошика. І влучає два очки. Остаряхласов. І втрачає м'яч. Шоневан. Центр уваги віддає на Липового, і Липовий на останніх секундах буквально. Передбачення кішки. Чудова комбінація. Чекає варіанти. Віддає передачу на Шонея Ванцеванс на Петрова. Відсіла проходить далі. І закидає. 34. Забирає м'яч. Віддає на Майка Майерса. Чекає ворот. На передачу пішла на Джея Стефанса. Залишається м'яч в Прометеї. Ще одна спроба на Терафі Сидорова. Здалеку. Закидає Ілля. Джонсон дає на передачу. Три очки. На цей раз від 8-го номера від Олександра Кобиця демонструє Прометей. І за меж периметра одна триочкова спроба. Прорибається Майер. І на цей раз ще протизвучає точно в м'яч. І Липовий залишився без захисника. І скористався на наші аж 3 бали до загальної скарбнички своєї команди. Одразу ж відповідь не менш ефектна. Він ставить заслін, однак примикається Джеферсон на гравця Прометея. 2 секунди, кидок влучає. Що вони роблять? Що? 4 з 13 м'ячів закинув будівельник. Ось Петров, ще одна спроба. Дужка. 15 з 34 Прометей в першій половині влучив, 12 з 31 у будівельника. Класна спроба від Реджі Джонсона. Ще три очки на його рахунок. Очі до гори. Рашад, як у нього після пасу. А розігнувчого захисника Сидорова. Беліков під кошика. Чудово розбирається. М'яч піняється рука гравців Прометея. Перехоплення бурно відіграє Сидорова і закидає. Достатньо легко все вдається. Трохи навіть через Джеферсона. Дево знову з м'ячем, центровий четвертий номер, виконує кидок здалеку. Чому залишили його? Нікого до ворот будівельника, і він одразу ж влучив за меж периметра. Стефан знову вмикає свій супер-режим. Там м'яч відскочує у руки баскетболіста будівельника. Кобич! Три! Чудово! Розвертається. Повертає Евансу. Еванс стрибує фарбу і закидає два просто в останню мить перед цим. Якщо додати до цього його 15 набраних балів, який чудовий данк у виконанні Джеферсона, друзі. Джонсон пішов зовсім в інший бік. І Сидоров, який молодець, допоміг перехопити Стефана Сидорова. Вон, далеко три очки. 56-50 у Майерса. І чудово, просто чудово, як відвернувся передача. Пішла на 55-го номера Прометея. Потім Стефан закидає після паса
вдалих. Повертає м'яч захиснику. Сидоров прорвається під кошик і пішов у прохід. Знову слепдан. Стефанс. Що він з нами робить? Повертає Стівену м'яч. І в руки віддає гурт Сидорову. Сидоров накидає на Липового. І Липовий обережненько. 10 секунд на атаку. Слем данк. Стефанс робить проти капітана команди. Перехоплення у Стефанса. Що буде? Боже мій! Що відбулося? Отримує передачу Вікитова. Віддає передачу. І Беліков також зверху. От. Ворот. Відо. Три очки. Скільки там було? Вже додав цей гравець. В нинішньому сезоні його гра стає найвища Петрова. Петров на Пирогова і Пирогов закидає. Таким чином обочується їм вже цієї ситуації. 98-78. Плюс 20 для Прометея. Не став рискувати Луценко. Вітаємо усіх вболівальників Прометея.